сонце стела, стела дитина, сина воно шеє було, ми таки фордуно. Терези, це заклад соціальної реабілітації, в якому ми з дітками соціально займаємося. Копелецолька з села під Виноградів перебуває у нас уже 3 роки. На протязі цього періоду показала себе як кмітлива, розумна дівчинка, має ДЦП, але дуже старається, перенесла 5 операцій. Наталя, 2 місяці пройшло від того, як ви звернулись в фонд з вашими проблемами. Попрацювали наші волонтери, попрацювали мешканці села, депутат сільський Ігор Ванчук. І ми сьогодні вручаємо вам 18 тисяч гривень на лікування вашої донечки. Дякую. Дякую. Я хочу подякувати всім небайдужим людям, які допомогли нам і фонду Виноградів за все, що зробили для нашої дітей. Також я себе звернув до нашої греко-католицької громади, до голови двадцятки, до нашого отця Романа. Греко-католицького пароху була встановлена скринька у церкві і було зібрано певну частину коштів. Також домовився з приватним підприємцем Юра Бовра, що була встановлена також скринька і була зібрана необхідна сума коштів ще до того, як ми були запланували. Так що нам Бог дав все зробити так, як має бути. Я думаю, що у вас все буде добре. Миру, здоров'я, Божої благодаті вам, вашій сім'ї, щоб Олька була здорова. Дякую.